Доброго здоров'я, друзі! Одного разу може статись так, що їдучи в своєму автомобілі, ви звернете увагу на якийсь новий звук в передній підвісці. Це може бути стук, брязкання, клацання, калатання. Такого раніше не було і певно, що й не має бути. Але перш ніж їхати на діагностику ходової, промоніторте дещо самі. Відкрутіть та зніміть переднє колесо з тієї сторони, де знаходиться джерело такого звуку, та віднайдіть стійку стабілізатора. Конструктивно вона являє собою металевий шток із шарнірними з'єднаннями на кінцях, які кріпляться до стабілізатора поперечної стійкості та підвіски. Огляньте гумові пильники в нижній та верхній частині стійки. Часом візуальний огляд може виявити причину стуку в підвісці. Сьогодні саме про такий випадок, коли ми помітили розрив у верхньому пильнику на шарнірі. Вода та бруд почали потрапляти туди і зробили свою руйнівну справу. Отож, стійку стабілізатора потрібно замінити. Хоча відсутність пошкодження на пильниках зовсім не означає, що шарніри в нормі. Якщо у вас немає навиків та досвіду перевірки їх вручну, то довірте це спеціалісту. А замінити стійку ви зможете й самі. Якщо, звичайно, захочете трохи зекономити. Адже тут не потрібен підйомник чи яма, а моя докладна розповідь допоможе вам у цій справі. А навіщо вона взагалі потрібна, запитаєте ви? Відповідаю. Вона забезпечує рухоме з'єднання між стабілізатором поперечної стійкості та підвіскою, зменшуючи крен кузова на поворотах і нерівностях. Завдяки стійкам стабілізатора автомобіль стає більш стабільним і керованим, а також зменшується ймовірність перекидання. А тепер до практичної сторони цієї справи. Придбавши нову деталь, розпочинаємо роботу по демонтажу старої. Щоб її демонтувати, потрібно відкрутити дві гайки. Вони можуть бути заржавілими та не мати бажання зрушуватись зі свого місця. Тому спочатку бажано їх змастити проникаючим мастилом. Далі головкою на 18 або 19, в залежності від виробника деталі, зриваємо та відкручуємо гайку. Але відкручуючи її, проконтролюйте, чи не почала разом з нею обертатись шпилька, на якій вона базується. Бо так можна відкручувати довго і безрезультатно. Якщо це сталося, тоді шпильку потрібно зафіксувати. Для цього передбачені певні конструкторські моменти. В одних випадках в ній є гніздо під шестигранний ключ, яким ми можемо утримувати шток, а іншим ключем, накидним чи ріжковим, відкручувати гайку. В інших випадках шток потрібно тримати ключем на 17, ось в цьому місці. Ну а іншим відкручувати гайку. До нижньої гайки, якщо це права сторона, доступ може бути трохи гірший. Якщо збираєтесь відкручувати її головкою, то може заважати підкрилок та те, що за ним. Тому спочатку спробуйте це зробити накидним ключем. В крайньому випадку потрібно буде демонтувати підкрилок, викрутивши шурупи, що його тримають, та вже тоді відкрутити гайку. Ну от, стійка стабілізатора демонтована. А ось проблемне місце з розірваним пильником. Далі готуємо нову деталь та переходимо до її встановлення. Роботу проводимо у зворотньому порядку. Тільки вкажу на деякі нюанси. Спочатку потрібно прикрутити стійку зверху, а вже потім перейти на низ. А тут виявиться, щоб сумістити отвір на стабілізаторі зі штоком на стійці, потрібно підважити стабілізатор, бо він опинився нижче потрібного нам рівня. І тут, звичайно, захочеться взяти в руки замашненький лом і заходитись підважувати. Але трохи повозившись, ви зрозумієте, що це не так просто. І навіть почнете шукати підмогу. Спокійно, зробимо цю справу легко та швидко. Візьмемо домкрат, підставимо його під важіль підвіски та почнемо піднімати. І ось плавно та спокійно стабілізатор почне підніматись до потрібного нам рівня. Вставляємо в отвір шпильку і закручуємо гайку. Ну добре, скажете ви, а що робити, якщо в арсеналі лише один домкрат? Добре є, в мене теж один. Підставте під підняту сторону автомобіля опорну стійку або їй заміну,
а звільнений домкрат використайте для піднімання важеля підвіски. Автомобільні підставки – корисна і необхідна річ, особливо для тих автовласників, які по мірі можливості обслуговують самі свій автомобіль. Ну от і все. Стійка стабілізатора оновлена. Можемо повертати колеса на місце. В наступному відео планую розповісти вам про заміну задньої стійки стабілізатора і про ті нюанси, які при цьому обов'язково потрібно знати. Посилання на інші мої відео внизу під цим. Нехай щастить!